Інформаційна команда телеканалу «Микола» продовжує для вас свою роботу. Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. Добрий вечір. Лікарі обласної дитячої лікарні спростували інформацію Первомайської служби у справах дітей, що хлопчик, якого 14 вересня підкинули до Первомайського пологового будинку, був побитий. Ребенок был в тяжелом сепсисе, а вот эти проявления на кожных покровах в виде синяков – это одно из осложнений сепсиса. Вот. То есть я хочу сказать, что на предмет этих фотографий… Вот, Дитина була в тяжкому сепсисі, а ось ці прояви на шкіряному покриві у вигляді синців – це одне з ускладнень сепсису. Тобто я хочу сказати, що на предмет цих фотографій їх виклали служби, не знаючи етіологічних факторів, звідки взялись ці синці. Звичайно, що побачивши таку фотографію, можна сказати з впевненістю пересічній людині, що так, це побита дитина з травмами. Насправді дитина була обстежена з голови до ніг усіма спеціалістами – нейрохірургами, ортопедами, хірургами. Зроблені УЗД, знімки, аналізи. У неї немає черепно-мозкової травми, у неї немає будь-яких травм. Я вже спілкувався з міським головою Первомайська, дав доручення провести службове розслідування, тому що як попало це фото, як попав цей діагноз, який там сказали, тому там буде службова перевірка і вони доповість цю ситуацію. Поліція остаточних висновків не робить. Зараз відкрите кримінальне провадження за статтею «Залишення в небезпеці». Після експертиз, встановлення всіх експертиз, коли буде визначено, що це за ушкодження, що це за тілесні там, подряпини або що воно є на тілі, то можливо додаткова кваліфікація. Якщо не буде підтверджено і не буде підстав для порушення іншого кримінального провадження, то відповідно його не буде. Нагадаємо, що 14 вересня у Первомайському пологовому будинку спрацювало віконце життя. Підкинули хлопчика, якому було 12 годин від народження. Зараз Богдан, таке ім'я дали йому у Первомайську, перебуває в обласній дитячій лікарні в реанімаційному відділенні. Потрапити туди нам не вдалося, але схожі умови головний лікар нам показав. Олена Міщенко, Олександр Пан, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 21 вересня, у Миколаєві напроти будинку номер 265 по проспекту Центральному сталася дорожньо-транспортна пригода за участі мікроавтобуса «Нісан» та пішохода, який переходив проїзну частину у невстановленому місці. Внаслідок автоаварії чоловік від отриманих тілесних ушкоджень загинув. Інформацію про дорожньо-транспортну пригоду внесено до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху» або експлуатації транспорту особи, які керують транспортним засобом, що карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років з позбавлення права керувати транспортними засобами строком до 3 років або без такого. Правоохоронці встановлюють особу померлого та проводять слідчі дії. І до інших подій на базі Миколаївського наукового дослідницького експертно-криміналістичного центру експерти, підпорядковані Міністерству внутрішніх справ та Міністерству юстиції, обговорили нагальні проблеми та шляхи їх вирішення у галузі експертиз будівельних робіт, а саме дорожніх робіт. Контроль будівництва автошляхів з цього питання розпочали нараду. На Миколаївщині комунікаційна міжвідомча нарада відбувається втретє. З інтервалом в один рік махінацію фінансування будівництва, закупівлі будівельних матеріалів, неякісно виконані роботи тощо. Виявленням таких порушень займаються судові експерти у будівельній та земельній галузях. Як відомо, останнім часом ці питання є дуже актуальними і багато кримінальних справ порушується щодо підрядників чи замовників будівництва автомобільних доріг, та й в населення, як відомо, є дуже багато претензій до якості тих доріг, на яких ми всі їздимо. Взагалі у нас одна і та сама робота, але є такі експертизи і такі питання, коли у кожного своя думка, а проте вона повинна бути в рамках закону та в рамках тої документації, яка чинна на сьогоднішній час. Це нормативи там ДБН, ДСТУ. І з цього приводу вже неодноразово зустрічаємося. Це вкрай необхідні заходи з можливістю обмінятися напрацюванням, досвідом, обговорення якихось нагальних питань, проблем, а їх виникає постійно дуже багато. Тобто ми скільки зустрічаємося, завжди є що обговорити. І
сьогодні у Миколаєві відкрився другий всеукраїнський фестиваль ромського мистецтва «Бахтале збирає друзів». З нами на зв'язку з місця події наша колега Марія Савицька. Вона й розповість подробиці. Так, вітаю вас. Дійсно, о 16-й годині в Миколаєві відкрився другий всеукраїнський фестиваль ромського мистецтва. 60 учасників з Харкова, Києва, Полтави, Дніпра та Миколаєва сьогодні пройшли ходою вулицю Соборною. На чолі ходи карета та вершники, вже за ними учасники колективів з піснями та під супровід народних інструментів дійшли до площі, де встановлений меморіальний комплекс героям-ольшанцям. Там поклали квіти до могили учасника загону Костянтина Ольшанського, Тимофія Прокоф'єва, Рома Тимофія Прокоф'єва. Після короткої промови організатора фестивалю Володимира Юрковського поклали квіти і тут біля пам'ятника заспівали на честь загиблих. Потім колоною пішли до Каштанового скверу, де вже встановлена сцена. І буквально за кілька хвилин тут розпочнеться концерт колективів. Наталю. Дякую, Марія, за подробиці. І до інших подій. У Миколаївському національному університеті кораблебудування відкрили стенд, присвячений 30-річчю першого у Радянському Союзі навколосвітньому плаванню на яхті «Ікар». Відкривав стенд Анатолій Кузнєцов, член екіпажу яхти «Ікар», який був у навколосвітньому плаванні. Мандрівкою це назвати важко. Взагалі це плавання. Для мене, звісно, єдине, оскільки дозволити собі навіть один раз в житті таке – це просто… Ви ж чудово розумієте, що це пов'язано із серйозною матеріальною частиною. Окрім всього іншого, потрібно було на рік викреслити себе із суспільства, а це теж непросто. А в мене на той момент дві дівчинки маленькі були. Так що це все доволі важко. Приємно, що пам'ятають після 30 років. Тут я навіть бачу, що молодь цікавиться цією справою. Це, звісно, приємно. На стенді фото членів екіпажу, зображення яхти та мапи навколосвітнього плавання. Матеріал збирали співробітники університету. У холі навколо стенду – виставка предметів, що тоді були на яхті, макет судна та література про нього. Це важлива подія взагалі в історії і, в принципі, будь-який такий значний захід, подію потрібно пам'ятати, брати приклад, вчитися ще. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, яхта «Ікар» спроєктована та збудована у Миколаєві. Власник – Миколаївський національний університет кораблебудування. У 1987-1988 роках на ній екіпаж зі студентів та працівників навчального закладу здійснив навколосвітнє плавання. І у суботу, 22 вересня, до 81-ї річниці утворення Миколаївської області та 80-річчя обласного центру народної творчості у Миколаєві вперше пройде фольклорний фестиваль «Фолк Толока 2018». Відкриття о 12-й годині біля Каштанового скверу на вулиці Соборній. На глядачів чекають театралізована концертна програма за участю аматорських колективів області, пісенний флешмоб, батли, традиційні побутових танців «Ойра», «Карапет», «Яків». Виставка майстрів декоративно-ужиткового мистецтва «Мистецька арт Толока». Безпрограшні лотереї та конкурси за тематикою «Ми українці» тощо. І на цей час це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.